Вітаю! Ви на каналі Бабусень Квіточки не тільки. Сьогодні ми гуляємо знову з вами по садовому центру. Вже давно ми тут не були, але, скажімо, не було новинок. І ось погляньте, які красуні нас зустрічають. Начебто нічого цікавого, але які кольори, які переходи. Ну просто радується душа. Ось начебто оранжеві, але ж ні, на передньому плані він розовіший. Назв, на жаль, немає. Але оцю красуньку не впізнати важко. Це Нарбоне. Здалеку вона мені здалася метеликом, але поблизу все ж таки це Нарбоне і не метелик. Але форма плюсточок дуже симпатична. Ось яка вона яскрава, оранжево-коралова, не знаю, як і передати цей колір. І поряд виглядає Амстердам на дузі. Щось я його дуже тут погано зробила відео, не видно. Цей раз було дуже багато жовтих, рожевих, фіолетових. І ось отака новиночка нас зустріла. Стоять, як завжди, високо і далеко. Мабуть, щоб не зломили, але, як бачите, вдалося трішки дотягтися, вже витягти не вдалося. Отакі сплешики по пелюсткам, отакий яскравий вишневий колір. Спочатку здалося, що це інтрига, але ні, сплеші зовсім не схожі, і вона дуже гарна по-своєму. Що це за сорт, я зовсім не знаю. І на прощання. Ось такого красунчика я вловила у жовто-рожевому, жовто-білому морі. Простеньких орхідей, які теж гарні. Мені здається, це Маракеш в усій своїй красі. І не метелик наче, і не пилорик. Таке відчуття, що недорозкритий метелик або недозакритий пилорик. Ну, щось одне, але ж дуже ж він гарний. Ну, просто очей не відвести. Дивилася. Ну, як ви розумієте, дивитися довго – це дуже шкідливо для здоров'я. Тому вітайте нового жильця мого орхідейного царства. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Продовження огляду ще будуть. Я дякую всім за увагу і хочу побажати всім миру, скорішої перемоги, повернення додому, зустрічі з рідними і повернення всіх бійців і захисників рідної батьківщини живими. Бережіть себе. Миру тобі, Україна. До зустрічі.